все чесні отці, преподобні сестри, дорогі брати-семінаристи, дорогі в Христі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Слава навіки! Anzitutto vorrei ringraziare al nostro padrone di questa eparchia di Križevci, eccellenza Nicola, per questa possibilità di celebrare questa divina liturgia, questo seminario che è dedicato ai tre vescovi venerati della tradizione bizantina in questa chiesa. Направду хотів би сердечно подякувати владиці Миколаю. Il Vangelo, secondo San Luca, che appena abbiamo ascoltato, consiste delle due brani uniti insieme, che parlano dei segni dei tempi, di un segno più importante, che è la presenza del regno di Dio fra gli uomini. Luca parla che la legge e i profeti ci hanno condotto per mezzo di Giovanni fino a Gesù Cristo. È da questo momento che si annuncia liberamente il regno dei cieli. Ci dice anche che sono i segni della presenza del regno, della presenza del Dio tra gli uomini. E questi segni passano per mezzo delle relazioni interpersonali. Questo regno è dentro di noi, non è fuori. E si manifesta per mezzo della famiglia dei credenti, delle relazioni di perdono, ma anche il modo di entrare in questo regno è la conversione. Solo uno che si converte, che perdona, può entrare in questa realtà divina che è presente fra di noi nella Chiesa. У Євангелії від Луки, яке ми щойно чули з вами, Євангеліст нам звіщає про присутність між нами Царства Небесного. Він каже, що закон і пророки були до Івана, Івана Хрестителя. Починаючи з цього моменту, проголошується Царство Боже, яке є між нами. Більше того, Лука наголошує, що те Царство Боже – це ні що інше, як присутність самого Бога серед нас. Але перш за все, те Царство Боже не є зовнішнє, воно є внутрішнє. Воно показується в тому світі через міжособові стосунки. Ми показуємо світові, що Царство Небесне є між нами через те, як ми відносимося один до одного. Як відноситься чоловік до своєї жінки. Як відноситься брат до брата, який завинив перед ним. І сім раз на день грішить, але сім раз на день кається. Те Царство Небесне ми з вами можемо осягнути, в нього увійти через навернення. Той, хто навертається, повертає своє життя до Бога, входить в той новий спосіб спілкування з Богом і зі своїм братом. Il segno più tangibile della presenza del regno dei cieli è la Chiesa. Nella comunione ecclesiale noi stiamo rivelando la presenza del Dio tra gli uomini. Знаком найяскравішим присутності Царства Божого між нами, яке Господь лишив на землі, це є Церква. Саме у єдності Христової Церкви світ може побачити присутність Царства Божого між нами. І сьогодні тут, у тій семінарії, ми маємо унікальний образ єдності Христової Церкви. Східні католицькі єпископи Європи
приїхали до Хорватії, до Загребу, для того, щоб бути разом, щоб спілкуватися разом, разом будувати і поширювати Царство Боже на землі. Роздумуючи над тим, як прощати людям їхні гріхи, як підтримувати християнську родину, яким чином звіщати милосердя Боже, яке виливається на людину сьогодні. Але є ще один дуже важливий знак. Знак церковного сотричастя, який ми приїхали до вас святкувати. Це найпростенніше, molto importante della comunione ecclesiale che noi siamo venuti a celebrare. È un anniversario, 400 anni della rinnovata comunione della Eparchia dei Križevci con la sede apostolica. 400 років унії Križevацької єпархії. Це і цей особливий знак церковного сопричастя, який ми приїхали разом святкувати з вами. Дякувати Господу Богу за 400 років терпіння, страждання, смерті і воскресіння, але присутності Царства Божого тут, у тій єпархії, серед вас. В імені Української греко-католицької церкви, єпископат, якої є тут майже весь присутній, а також в імені тут присутніх владик інших церков Європи Східного обряду, дозвольте мені сердечно привітати усіх вас з тим славним ювілеєм. Царство Боже є між нами і у нас. Нехай ця думка буде великою силою, яка буде і надалі рухати цією єпархією. Нехай та сила Божого Слова, яку ми черпаємо у тій божественній літургії, буде нашим світлом, світлом для стежок наших у це майбутнє, яке Господь Бог нас посилає. Я вже говорив владиці, що ваш ювілей 400-річний співпадає із роком віри у католицькій церкві. Нехай цей рік, ювілейний в особливий спосіб для вас, буде роком особливого прояву присутності Божої між вами і знаком Царства Небесного, яке Господь дарує усім нам. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава нам, Ісусу!
Свята.
Angeli hožde nije prečisti jazrja. Svijata ja, svijatik, jako duševljenomu Božiju kivotu, da nikako že kosne zja ruka skverni, usnježe vjerni Bogu. Thank you.
Sini Božji Boga, koji si došao na svijet da spasiš griješnike od kojih se predijavio. Zapuži smika, to je tajna večera. Primi danas, Sine Božji, jer ja neće izdati ta rana tvoje neprijateljima. Mi ću ti podobac na takve ljude, već ti se kao razvodnik priznije. Pomeni se meni, Gospod, odpušu hrast i svoje. Spomeni se mene, Bože, kad Božu kraljevstvo svoje. Spomeni se mene, Sveti, kad dođu kraljevstvo svoje. Da mi ne budeš niče svoje tajne, Gospode, sudniče na osudu, nego na ozdravljenje duše i tijela. Bože, uzmi mi za srta meni griješna. Bože, očisti grijehe moje i smiluj se. Bez broja sam griješi, Gospode, oprosti nas. Può essere portata avanti con coraggio
in altri luoghi e trovare difficoltà in altre località, ma sempre è il segno presente che vivo la presenza del Signore dentro al suo popolo. Vaša crkva je uvijek živa, može imati problema na jednom mjestu, a cvate na drugome i obrano, ali je uvijek živa prisutnost u ovome narodu. A non è proprio infatti vorrei anche accennare a qualche ricordo personale collegato con questa chiesa. Htio bi nadodati jedan događaj sasvim osobni koji me veže sa ovom crkvom. 25 anni fa, nel passato, quando molte le nostre chiese erano soppresse o in clandestinità, era proprio la chiesa di Pisesi a cui molti guardavano come un esempio dove, da dove si può aspettare un incoraggiamento fraterno. 25 godina unazad gledali smo na Križevačku crkvu kao ono od koje se može očekivati podrška za probleme i teški život crkvi gdje su oni živjeli. Oni mogu dodati, radi se o Slovačkoj, radi se o Ukrajini, radi se o Ukrajinskoj. Infatti, particolarmente parlando del legame con la chiesa di Slovacchia, i vescovi di questa chiesa, Joachim Svegeri e Slavoj Rimbož, venivano in Slovacchia per conferire i doni sacri ai nostri sacerdoti, a me incluso, a sua eccellenza Vabbè incluso, a eccellenza Kautz incluso. Govoreći ime Srpsko-katoličke crkve u Slovačkoj, može spomenuti da su upravo biskupi križevački, razvišeni Joachim Segedi i razvišeni Slavoj Mikloš, dolazili u Slovačku da bi tamo podjelivali svete redove. Evo tu su obojica i preuzvišeni Ciril Vasil, isto tako i preuzvišeni Jan Babjak, koji su zaređeni i Ivan Trautov, koji su zaređeni po Isu poslavu. Era il periodo quando invece la chiesa in Ucraina non era libera, era quasi invisibile. To je vrijeme kada ukrajinska crkva nije bila slobodna, bila gotovo nevidljiva. Ecco, allora il Signore oggi dà un segno della rinascita delle nostre chiese, perciò siamo tanto lieti per celebrare insieme tutto la scriversi del suo anniversario. Zato Gospodi sada daje radost da je ta crkva oživjela i ovaj broj biskupa svjedoči o tome, da se možemo radovati. Ci deve essere ancora una volta a noi e mio, e tutti gli spiriti presenti. Grazie per l'accoglienza e che il Signore benedica il suo lavoro e i suoi piedi. Razvišeni još jedan pohvala u ime razvišenog Cirila, a isto tako u ime svih onih prisutnih biskupa za gostoljubivost i gostoprimstvo. Oh,
виступаю від імені українців. Українців в Україні і українців в Хорватії, в Боснії і всіх інших країнах, де справді ви владикує до них добрим татом, добрим батьком. Теж багато нових емігрантів тепер приїжджають до Хорватії, є присутніми сьогодні тут на літургії. І я дякую, Владимире, що ви і ваше духовенство ними опікується. Нехай вам Господь Бог щедро за то благословити. А всіх вас, дорогих в Христі, хочу запевнити, що ваша матір церква вас пам'ятає, про вас молиться, вас любить. І справді хоче, щоб усі ви лишилися добрими християнами там, де ви живете. Усім тут присутнім щиро дякую за спільну молитву. Хвала вам! Дякую так само чудовому хорові, який так сьогодні гарно відспівав цю божественну літургію, з якими справді добре були в тональності такій симфонії церковної музики, бо звеличили Господа. Всім тут присутнім, по здраві і спасенні, посвященні Духа Святого сотвори Господи, много я і благая віка. Patrijarhu koji evo predvodio večeras svetu liturgiju
To smo željeli jer dosta vas ovdje puno je došlo koji ste župljani Ukrajinci. Tako da čujete njegovu pastirsku riječ koji je otac Ukrajinaca grkokatolika. Pa u ime svih ovdje prisutni da se čuli druže kako je vam za vaše riječi i za drugi javni. Facciamo una foto.